Але ще найбільш важливим це є законопроект про запаси нафти та нафтопродуктів, тому що фактично по ньому Україна взяла зобов'язання щодо концепції, розроблення концепції та вже розроблення законопроекту і подання на Верховну Раду. Саме ми пропонуємо частково покласти зобов'язання по створенню цих запасів на окрему виділену агенцію під крилом Державного резерву. Агенція буде безпосередньо займатися і закупівлею, і управлінням цих запасів, але частково ці зобов'язання будуть покладені на ринок, тобто на тих, хто імпортує, продає, видобуває нафту та нафтопродукти. Положительный момент для предприятий – это более рациональное использование площадей, которые можно использовать, опять же, как сказал Вадим Адамович, наращивание прибыли, которое на сегодня идет в модернизацию предприятий, в реконструкцию предприятий, те же повышения зарплат для увеличения благосостояния людей. То есть, скажем так, я считаю, и здесь предусмотрено, что номенклатуры должны храниться на предприятиях-сберегачах именно те, которые нужны государству в каких-то чрезвычайных ситуациях, по, скажем, природным чрезвычайным ситуациям, по ситуациям, которые в стране там возникли в 2014 году. Повинен бути регулятор, який наглядає, чи не відбувається маніпулювання на цьому ринку, чи не порушується так звана market integrity, тобто якщо є певні викривлення на ринку, то це викривлення з боку тих чи інших учасників, це спричиняє викривлення всього ринку. У тих же Штатах цю функцію виконує біржа, так? Тобто сама біржа, вона настільки наглядає за своїми торговими учасниками і їх карає і виключає, що важко собі уявити, щоб в Україні повноцінно на сьогоднішній день біржі таку виконували функцію. Тобто в нас такий добровільний механізм не дуже працює. Секретаріат буде надавати всіляку допомогу Україні для розробки законопроекту, вторинного законодавства і його реалізації. Бачаю одну із основних таких позитивних речей під час формування самої номенклатури. Тут враховані передумови загроз, як стихійних лик, соціальних, економічних проблем в державі, в тому числі національної безпеки країни. На сьогоднішній день критичним, я вважаю, є перегляд тих номенклатурних позицій, які на сьогодні затверджені. Останнім часом ми отримуємо досить багато звернень від правоохоронних органів, від силових структур, Міністерства оборони, з пропозиціями переглянути номенклатури, по деяким позиціям додати, по деяким зменшити, в тому числі переглянути рівні накопичення по даним процедурам. Насправді, на початку року ми думали, що план доходної частини є дещо амбітним за багатьма джерелами доходів. І виконання цього плану протягом першої частини року показало, що насправді є певні проблеми з отриманням доходів від податку на додану вартість, від акцизів, від єдиних соціальних внесків. В результаті липня в результаті серпня ситуація дещо виправилася, але вона все одно залишається, якби то невідомо, чи вона є сталою, таке виправлення. Так? Тому якщо доходна частина не буде виконуватися, то Міністерство фінансів доведеться якимось чином урівноважувати це додатковими заходами на видатковій частині. Ми бачимо, що дефіцит поточного рахунку платіжного балансу за результатом 8 місяців розширився до 2% ВВП повного року. І за нашими очікуваннями, речі до уваги, останні тренди, він може сягнути 2,9% від ВВП у 2018 році і перевищити 3% в середньострокові перспективи саме через те, що ми закладаємо погіршення умов торгівлі для України. Оскільки країна ще й досі залишається дуже чутливою до циклічності на зовнішніх товарних ринках.
І для того, щоб якраз подолати цю проблему, Україні необхідно повною мірою реалізовувати свій потенціал у сфері зовнішньої торгівлі. Ці заходи пошлють позитивний сигнал зовнішнім ринкам. Інвесторам дозволять мобілізувати необхідне фінансування на внутрішньому і зовнішньому ринках і покращать прогнози на майбутнє. Зараз час дій, зараз треба рухатися вперед і робити так, щоб ріст перевищував 3%. І стандарти життя для українського народу продовжували рости. Но вместо того, чтобы бюджетные издержки сокращать путем повышения эффективности государственного управления, путем борьбы с коррупцией, путем реформ на той же таможне и фискальной службе, мы видим, что власть пошла по другому пути, сокращает эти бюджетные издержки путем урезания социальных выплат, зарплат, вообще доходов граждан, ввела фактически дополнительный налог через повышение стоимости услуг ЖКХ, ввели фактически дополнительный налог, который снимает... скрытый дополнительный налог, который берет деньги и снимает деньги тех людей, которые работают в легальном секторе, в нелегальном секторе экономики, и потом перераспределяет эти деньги, частично возвращая их в виде субсидий, частично перераспределяя под другими секторами экономики, которые власть хочет финансировать. Поэтому понятно, что вот эти вот 3% ВВП, они будут распределяться очень неравномерно. И на рост наших с вами доходов они не отразятся. Поэтому, естественно, когда мы с вами понимаем, что в следующем году роста экономики не будет, нужно понимать, что в 2019 году рассчитывать на повышение покупательской способности с вами снова не приходится. И тут снова будет вспоминаться потребительская корзина. На самом деле, сколько государство может выплатить, оно столько и выплачивает. А если государство не зарабатывает или не способно зарабатывать, то оно фактически не может ничего перераспределить. Поэтому, к сожалению, тот случай, когда денег нет, но вы держитесь. В среднем десь вдвічі, а може і більше, більший показник, ніж ті розміри прожиткових мінімумів, інших соціальних стандартів уряд закладає, затверджує в державному бюджеті. Ну, з цього приводу неодноразово робили відповідну заяву профспілки, які теж паралельно обраховували розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, то виходило так, що дійсно там виходить вдвічі більше, ніж то, що пропонує уряд, а мінімальна зарплата по обрахункам експертів профспілок повинна складати не менше, ніж 6 тисяч гривень. Ми сьогодні приймаємо рішення про початок опалювального сезону календарно з 15 жовтня. Але і до цього часу кожен орган місцевого самоврядування має право індивідуально визначитись, коли розпочати опалювальний сезон. З огляду, я ще раз наголошую, на реальні погодні умови. І я вважаю, що зараз для всієї місцевої влади є дуже гарна нагода пройти тест на небайдужість і на розуміння того, що люди мають жити в комфорті. Все, що треба від центральної влади, ми допомагаємо і допоможемо. Завтра я дав доручення віце-прем'єр-міністру профільному Геннадію Зубко. Він проведе всеукраїнський селектор щодо ще раз перевірки стану підготовки. І за результатами цього селектору ми теж будемо робити відповідні організаційні висновки, якщо на те будуть підстави. Під тисками, погрозами відключити газопостачання облгази змушують ОСББ всієї країни укладати договори на експлуатацію та технічне обслуговування газових мереж. При цьому ані перелік робіт, ані їхня вартість чинним законодавством не врегульовано, чим облгази починають активно користуватися, встановлюючи економічно необґрунтовані тарифи за невідомо які роботи і незрозуміло, ким і як вони виконуються. На жаль, тут також є і недопрацювання з боку уряду, адже Міністерство палива і досі не спромоглося визначити, затвердити чіткий перелік робіт, який має здійснюватися на внутрішніх газопроводах.
Поэтому можно выделить первую проблему, которая есть, она касается всех сфер электроэнергетической и газа, это проблема управленческой и административной. То есть мы совершенно не застрахованы от принятия неверных решений, которые могут привести к каким-то проблемам либо глобального порядка по всей стране, либо локально по отдельно взятым регионам. Вторая проблема финансового порядка, то есть сюда мы можем включить в том числе и тарифы, но они как бы уже скорее производные от происходящего, потому что сейчас мы видим как бы нарастающий ком проблем между НАК «Нафтогаз» и теплоснабжающими компаниями, даже по тем тарифам, которые действуют на сегодняшний день. Но почему никто до сих пор за все эти годы не может провести реформу ситуации с долгами? Ну, казалось бы, как бы ситуация абсурдная. Надо что-то делать. Эти долги были при предыдущих властях, при Януковиче, они же никуда не делись. Если бы сейчас была цена газ такая, как при Януковиче, я вообще не представляю бы, какой размер бы задолженности был перед нефтегазом. Он сейчас превышает 100 миллиардов гривен различного рода потребителей. Там и субсидии висят, невыплаченные почему-то кабминам, поставщикам услуг этим всем, уже упомянутым здесь, облгазам, теплокомэнерго и так далее. И никто эту проблему, ситуацию разгребать не собирается. И вот таких вот примеров, как в городе Смело, если так оно все пойдет дальше, с моей точки зрения, это ключевой риск для приближающегося отопительного сезона. Ключевой. То есть 100 миллиардов долгов за газ, на рынке электроэнергии больше 30 миллиардов долгов. Вот. Что у нас там еще? Наверное, заводу колоссальный. Я сейчас не готов, сколько там перед водоканалами. Там тоже прилично задолженность. Кстати, повышают опять тариф на воду. Очередной раз холодную. Опять им не хватает денег. Уже, казалось бы, куда еще? И вот этот долговой ком, а списывать куда? В свое время списывали. Списывать куда? Я не думаю, что сейчас так легко пойдут на списание, тем более для списания ни к чему, как показала практика, просто списали, а они опять эти долги появились. Поэтому, с моей точки зрения, ключевая угроза, как она видится сейчас, даже, может быть, ну, инфраструктурная также, вот именно долговая. Вырастут все тарифы, и тут же піде вал заяв на отримання субсидії. Тут уже відділом субсидії не буде куди відкрутитися, тому що колосально зросте вартість житлово-комунальних платежів. От. Крім того, там статистика, там трошки є часовий лаг запізнювання. От вони можуть всі останні два минулих роки вони завжди з великим запізненням призначали субсидії. У них було там, що один місяць там 40% призначили від звернень, а інший місяць 140% призначили. Вони просто цей вал заяв вони не встигають обробляти. Тому коректно буде дивитися по річним результатам. Оце більш-менш тоді дасть нам картину.